Я думаю, що уряд вже зробив ці кроки, тому що розгорнув військо на кордоні білорусько-польському кордоні, і ще до того підняв прикордонну службу, взміцнив поліцію, а також підняв територіальну оборону, яка там досить активна на східній фланці Польщі. Тобто тут все діє по плану, і попередив теж союзників, що в будь-який момент вторгнення в Польщу групи Вагнера вони будуть, або буде попередження на те, щоб вони здалися. Як вони не здадуться, будуть просто, бридко кажучи, знешкоджені, тобто розмазані так, що навіть не буде де їх похоронити. Тобто от і все, що ми маємо. Ну, звісно, Польща не буде бомбити Білорусі, тому що не буде хотіти ескалювати конфлікту між Росією і НАТО, але як тільки будь-яка група чи будь-яка дія провокаційна буде здійснена вагнеровцями, це відповідь буде дуже жорстока і дуже чітка. Ну, передусім, це великі покупки і танків, і гаубиць, і дронів, і ракет, і всього, що можемо подумати, аналогів «Хаймарс», аналогів ракет «Петріот» по цілому світі, дуже великі контракти з Південною Кореєю, яка є дуже потужно технологічно військовим таким виробником, я би сказав, в цій галузі. І ось це передусім покупки, але також і збільшення складу професійної армії, десь приблизно майже 100 тисяч, зміцнення територіальної оборони і далі викладання більших і більших коштів на так зване професіоналізацію і модернізацію армії. Тобто постійно, рік в рік буде докладатися більше грошей з бюджету держави на те, щоб силові структури та польське військо було ще більш професіональним, ще більш підготованим, ще більш готовим до будь-яких дій зі сторони Кремля. І треба собі чесно сказати, що це єдиний наш ворог в нашій доктрині військовій, це Росія. Жодних інших нема. Тобто на Заході нема ворогів, на Півдні, на Півночі ворогів нема. Як зрахувати Кролевецьку область, то тоді так, ми вважаємо їх ворогами, і я думаю, що будь-які дії вони не... точно нелогічні зі сторони Росії, коли вони будуть хотіти що-небудь в Польщі зробити. Тобто тут нема зовсім сенсу іти, наприклад, в Сувальський коридор, бо він з 2007 року вже там були здійснювані певні роботи про зміцнення саме тої ділянки території Польщі. Там поруч є недалеко таке місто Августов, там поруч є ціла бригада польська, там поруч є різні батальйони розміщені, є також на території Мазурії американська база, звідси до коридора Сувальського дуже швидко можна переміщатися. Тобто, але я вважаю, що вагнерівці, вони так насправді будуть робити гадості в інших місцях. То, що вони говорять там про коридор Сувальський, це для мене тільки, знаєте, така димна, якби створена споруда, яка має так насправді перекинути нашу увагу в те місце, а вони будуть діяти зовсім в іншому місці. І це я вважаю, що це буде сполучення кордону Білорусі, України, Польщі. Там є річка Буг, яка розділяє так Білорусь як і Польщу, так Україну як і Польщу. Там є величезні шляхи железнодорожні, там є сполучення з Польщею по дорогах, там є пропускні пункти, там є чепочки, які поставляють в Україну оружие. Там є дуже хороша, так насправді, можливість до диверсійних різних дій. Там є болота, там є піски, там є ліси, там є ріка Буг, по якій можна, вона не глибока, по її руслу можна робити різні речі. І поки твоя нога не стане на берегу річки Буг, з
polskiej strony, po polskiej bik, to ty nie poruszył żadnego kordonu, ale diaty, że możesz z rusła liczki i tak dalej. Bisz to rusłą liczki, możesz przemieszać się w werch, w nys, wzdłuż całego kordonu Polski, Ukrainy i Białorusi. Tobto ja by tu zwrócił uwagę swoją i służb na cej moment. Nie szukaj tam, gdzie kryczać, co będą robić, a szukaj w innym misji. A tu jest jeden moment, kiedy te gromadziany Rosji czyni zloczyn na terytorii innej krajowy i jeszcze dzieje jak niezakonne ugrupowania, to zrozumiał, że on terrorysta, ale on terrorysta tej krajowy, nie innej. On nie jest tam, nie ma gromadziaństwa i tak dalej. Za co odpowiada ta krajowa. To nie tylko do końca tak, że oś, budь laska, to oni nikomu nie podporiadkowani. My wszyscy rozumiemy, co może działo tam, nie znam, 10 czy 15 roków temu, teraz na nikogo to nie zadzieje, że oni tam komuś nie podporiadkowani, nie podporiadkowani. Nikt to nie będzie z tym rozbierać się, po prostu będziemy ich traktować jak terrorystów. Ot i wse. To tak jak ja сказал, rozmazaty i nawet nie będzie czego pochorony. Bierz to, ja boję się innych rzeczy. Ja boję się takich rzeczy, że Rosja będzie podszczypowywać NATO i dywitis, na skiki ona sobie może dozwolić. A tu rozumiecie, nerysuczyć, no, bliższe jak 30 держав, jak je w tomu politycznemu, przede wszystkim politycznemu, wojskowemu sojuzi, to rozumiecie, że rozwiązania nie przychodzą prosto od tak. A one może dijeć, bo idzie przykaz z Kremla, nikt jego nie będzie nad nim dumać, prosto będą go wykonywać. I ta biurokratyczna machina, czym spracuje, czym wsi zberucja, zrobić summit, albo nie znają, na priamu będą obmieniać się domkami, to polizną mu. Ja domaju, że one w rzece poczęły robić, to jak one zapuskały rakety na terytorium Polski i baczył, że nie odbyło się żadnej reakcji z różnych przyczyn, między innymi to muszą je niezabarą wybory w Polsce parlamentki. Тому вони будуть підщипувати, вони будуть робити різні провокації. І я того боюся найбільше. Ну, хоча б найбільш простий сценарій. Ну, зайти десь на пост прикордонної служби і забрати як ув'язнених польських прикордонників, так? І розумієте, і робити з ними різне звірство, а потім це виставляти в інтернет. Ну, це буде досить серйозна вкидка також інформаційна і пропагандова в цілий простір НАТО, не тільки Польща, але НАТО цілого. Я думаю, тут все можливо, тому що я завжди повторюю одну фразу. Перед нами Łukaszenka nie, win chytry, ale sam Putin, win bożewilny na dejaki reci. Win ma nieprawilne informacje. Jemu nie donosić sprawdzonych informacji, taki jaki je na sprawdzie, a donosić jemu też, co win chce poczuć, tak jak było w Sowieckim Sojuzie. I win na tych rozwiązaniach buduje na swoich tych jeszcze jakichś tam mriach pro super mogutnią krajową światową.